з України. Новини на відкритому. У студії Валерія Майна. 97-й день боротьби за свободу і 97-й крок до нашої перемоги. Про головне на цю годину – далі у випуску. Втрачене дитинство. За час війни Дніпропетровщина прийняла на лікування майже 80 поранених дітей з гарячих точок України. Невидимий вбивця. У світі помирають майже 8 мільйонів людей, які палять. Сьогодні – Всесвітній день без тютюну. 8 гривень за поїздку. З 1 червня поновлюється оплата за проїзд у дніпровській підземці. Про це та інше більш детально. Ситуація на Дніпропетровщині контрольована. Окупаційних військ та техніки ворога на території немає. Кордони під захистом ЗСУ, кажуть у штабі оборони області. Водночас рашисти продовжують завдавати ракетних ударів та обстрілювати прикордонні території Криворіжжя. Постійно гатять з градів та мінометів. Ніч в Криворізькому районі пройшла майже спокійно. Жоден населений пункт нашого району обстріляний не був, але були обстріляні прикордонні території Зеленодольської громади. Ніхто не постраждав, всі живі, здорові. Руйнувань житлових будинків немає. Дякуючи Богу, все обійшлося. Після ворожого обстрілу поволі оговтується трирічний Денис. Хлопчика доправили до лікарні Дніпра з Ізюмського району Харківщини. У малюка осколкові поранення тіла. Його мати Поліна й досі із жахом згадує усе, що трапилося. Каже, у день трагедії зранку було відносно тихо, а після опівдня почався обстріл. Коли бігли в укриття, поблизу розірвався снаряд. Постраждали син, свекруха та сусіди. Поліна як могла надала пораненим першу допомогу. Потім до наступного ранку ховалися в сусідському погребі. Евакуюватися родині допомогли українські військові. Нині жінка радіє, що із сином все добре. Операція, слава Богу, пройшла успішно. Зараз він добре себе почуває, кушає, садиться. Как бы, з моєю допомогою він садиться, грається, ну, все, как бы, общається він. Загалом за 3 місяці повномасштабного російського вторгнення поранені 446 маленьких українців, 243 – загиблі. Дніпропетровщина за час війни прийняла із гарячих точок 76 поранених дітей. У них переважно мінно-вибухові травми та переломи. Маленьких пацієнтів везли з Донеччини, Луганщини, Харківської та Херсонської областей. Нині у лікарнях залишаються ще 8 пацієнтів, 2 з них і досі важкі. Утім, медики запевняють – борються за їхнє життя та здоров'я. Надається високоспеціалізована допомога. І хочу сказати, що 37 дітей у нас були подальше транспортовані до міста Львів. А в подальшому вони вже відтуді були транспортовані за кордон до клінік, які в подальшому будуть надавати їм також і спеціалізовану допомогу, а саме головне – це реабілітацію. 115 заяв про пошкоджене або зруйноване через війну майно зареєструвало у ЦНАП Дніпропетровщини. Це нова опція, що з'явилася через російське вторгнення, кажуть в обласній військовій адміністрації. Центри переформатували свою роботу, щоб не тільки надавати звичні адмінпослуги, але й закривати найактуальніші запити людей. Зараз найзатребуваніші послуги – повідомлення про пошкоджене майно, отримання комплексної послуги для переселенців та компенсація за прихисток переселенців. Загалом в Україні сьогодні продовжують працювати понад 2,5 тисячі ЦНАП. Знайти найближчий до вас можна на платформі «Дія-центрів», кажуть у Мінцифрі. А ще понад 100 установ у 12 областях України працюють також як центри турботи. Там можна отримати речі першої необхідності та тимчасовий прихисток. 1,5 мільйона українців. Стільки людей вже взяли участь в опитуванні про володіння вогнепальною зброєю. Його минулого тижня запустило Мінцифри спільно з Міністерством внутрішніх справ. Сказати своє слово щодо дозволу на зброю можуть всі охочі українці від 18 років. Проходить голосування в додатку «Дія». Аби долучитися до нього, слід увійти в розділ «Послуги» та обрати опитування. Українцям пропонують 3 варіанти відповіді – для спеціальних потреб, для особистого захисту або «Я проти». Опитування триватиме до 1 червня включно.
30 європалетів гуманітарної допомоги передадуть військовим та службам, які цього потребують. Дніпропетровщина отримала черговий вантаж із Польщі та Німеччини. На прохання обласної влади польські можновладці разом з німецькими партнерами зібрали фуру найнеобхіднішого. До нашого регіону приїхали намети, обігрівачі та комплекти освітлення для них, ліжка, подушки, ковдри, постільна білизна, термоси, розкладні лави та столи, продукти. У гуманітарці також медикаменти, зокрема знеболюючі та протизастудні ліки, препарати для лікування астми, шлунку та нервової системи. А ще з-за кордону приїхали дезінфікуючі засоби, перев'язувальні матеріали та набори для лікування поранених. Дніпропетровщина – одна з 8 областей країни, що отримає апарати ШВЛ. Їх придбали за кошти United24. Це платформа, на яку донатили люди з усього світу на підтримку України. За 3 тижні загалом зібрали майже 44 мільйони доларів. З них 26,5 МОЗ витратило на 35 апаратів штучної вентиляції легень. Окрім нашої області, нове обладнання отримують екстренки та центри медицини катастроф у Харківській, Сумській, Миколаївській, Одеській, Черкаській, Аській, Чернігівській і Полтавській областях. А Міноборони придбало для захисників ще 7 спецавтомобілів на фронт. Долучитися до доброї справи може кожен. Задонатити можна на сайті United24 або в застосунку «Дія». Зібрані кошти розподілятимуть за 3 напрямами – оборона та розмінування, гуманітарна і меддопомога, відбудова України. Звіти про розподіл коштів на сайті u24.gov.ua. Проведуть арт-наступ мистецтвом, гроші віддадуть до лікарень. 1 червня у Дніпрі стартує благодійний творчий проєкт «Арт-наступ». У місті проводитимуться театральні та художні вистави, музичні та літературні концерти, різноманітні виставки. Все, щоб збирати гроші на потреби армії та українців. І водночас дати можливість людям творити та отримувати від цього радість навіть попри війну. Долучитися до арт-наступу запрошують театралів, літераторів, музикантів, майстрів народної творчості, з області та інших регіонів. Перший захід у День захисту дітей. У саду музею українського живопису відбудеться благодійний вернісаж, на якому експонуватимуться дитячі роботи. А ще проведуть майстер-класи зі створення картин. На даний час передана вже певна кількість робіт від художніх школ, від студій, від окремих діточок, їх роботи, які будуть реалізовані саме у першій акції. Ми маємо таке велике бажання започаткувати взагалі отаке розуміння, що мистецтво і культура, вона теж здатна багато на що і здатна допомогти. Зараз багато кажуть, що для перемоги треба буде перейти в наступ. Тож ми, творча спільнота Дніпра, розпочинає такий великий культурний проєкт та переходимо в творчий арт-наступ. Всі кошти, які будуть отримані від реалізації цих робіт, потраплять до лікарень Дніпра, де зараз проходять лікування діти-переселенців. Таємниці катеринославського бізнесу, цікавинки про торговельні площі Дніпра та прогулянка ботанічним садом. У Дніпрі для переселенців організовують безкоштовні екскурсії. Гості міста радо долучаються до них, адже їм кортить більше дізнатися про історію свого тимчасового дому. Про екскурсії, які вже відбулись, і про ті, що плануються, і як на них потрапити, розкажуть наші журналісти. Кінець 18-го, початок 19-го століття. Гід пані Леся розповідає зацікавленим гостям Дніпра його історію, тодішнього Катеринослава. Ось ця площа, що сьогодні зветься Героїв Майдану, раніше називалася Троїцька, через церкву, яка там височіє. І тоді вона була найбільшою торговою площею Дніпра, як площа Ринок у Львові. Тут дуже багато таких історичних зданий, які хранять історію нашого міста. Є легенди, зв'язані з центральною частиною, з торговими з такими ділами, які у нас проходили. У нас ринки були функціональні, тобто у нас була ярмарочна площа, у нас була рибна площа, була лісна площа, була площа з ясних припасів.
То есть там, где продукты продавали. А здесь площадь была больше нацелена на промышленные товары, и она так и называлась – площадь для совершения торгов. То есть для каждой площади было свое название и свое функциональное значение. Серед таємниць катеринославського бізнесу – така назва у цієї екскурсії. Історії кількастолітньої давності, пов'язані зі скандалами, розпродажем, марнотратством, а також купцями, чиновниками та дворянами. Дніпро став другою домівкою для пані Ніни з початку березня. Жінка із сім'єю приїхала сюди з Харківської Салтівки. Дніпро, каже, дуже сподобалося. Набережна дуже красива, нам понравилась. І ми були, парк у вас Січ є, от там були. Потім на Монастирський от цей остров були, багато були. Ну, знати о місті більше, а то прожити стільки часу і нічого не знати. Хоча б побачити і представлення мати, хоч сказати, що так, да, Дніпро от такий. Організували екскурсію для гостей Дніпра і в ботанічному саду. До неї приєдналися переселенці, які мешкають при волонтерському штабі КУСТ. Как-то хочется отвлечься от всех этих событий и, ну, хотя бы на время вновь вернуться в то время, когда всего этого не было. Увидел много красивых фотографичных мест, очень живописных и ну, взяв з собою сувенір-шишку. Я з малку люблю природу. Я намагаюся як найчастіше побувати серед дерев. І, мабуть, це також провести разом час з нашими знайомими, які також приїхали до Дніпра. У планах показати гостям міста ще й Монастирський острів. А от до Дня захисту дітей гіди організують подорож по місцях, де встановлені міні-скульптури Дніпра. Записатись на екскурсію можна за телефоном 067 602 60 90. Лада Донець, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Розрадять та почастують смаколиками. У Дніпрі 1 червня до Дня захисту дітей для маленьких переселенців влаштують свято. В одному із шелтерів малечі розважатимуть аніматори. Будуть співи, танці, фокуси, працюватимуть фудкорти. А ще діти отримають солодощі та подарунки від однолітків з Європи. Святкові пакунки волонтери доправлять і на деякі звільнені від окупантів території. Локацію заходу з міркувань безпеки не розголошують. Допомогти волонтерам порадувати малечу може кожен. Уся інформація на сторінці Фонд «Право на життя» у Фейсбук. А задонатити можна на сайті, адресу якого бачите на екрані. Хочу звернутися з проханням допомогти мені закупити трішечки канцтоварів, тому що кожна розмальовочка, кожний альбомчик, це вони в ручках будуть тримати довго, вони будуть це бачити. Усі в нас просили, було таке прохання, це десь 9-10 шелтерів буде, щоб у кожному пакетику було олівці, чи крейда, чи фломастери, чи якісь і от альбомчики. А в суботу, 4 червня, о 17-й у Creative States of Dnipro пройде благодійний вечір української музики. Мета – розрадити людей і зібрати кошти на потреби ЗСУ. Для наших захисників на передову збирають аптечки. Все, що має бути всередині, є. Зараз потрібні кошти, аби пошити чохли. На заході чекають усіх, хто хоче і може співати або просто послухати. Деталі на сторінці у Facebook. У нас вже є 4 учасника, але вона ще продовжує формуватися. У нас буде виступ бандуристки та дівчини, яка буде грати на домрі, називається «Duet Folk Blondes». Також українська рок-група «Нера» з солісткою Світланою Лагутіною. Буде співачка Ольга Журавель, також авторка пісень. І буде бітбоксер Олександр Дорошенко. Сигарети або життя. Кожен третій українець – курець. Такі дані дослідження Всесвітньої організації охорони здоров'я. Втрата інтересу до цигарок, яку зафіксували 5-10 років тому, зійшла на нівець із появою електричних пристроїв і модою на кальяни. У Всесвітній день без тютюну відкритий розкаже про звичку, яка щороку забирає мільйони життів. Один вдих – і проблем як не було. Так про звичку до паління розказують його прихильники. Мовляв, цигарки не тільки заспокоюють, але й допомагають зосередитись чи зняти напруження. А от лікарі в такому заспокійливому бачать сумну статистику. Адже щорічно у світі від невидимого вбивці вмирають майже 8 мільйонів людей. І частіш за все до цигарки підштовхує оточення. Якщо в компаніях курять, то человек просто на бессознательном уровне пытается
подстраиваться под социум и делать как бы соответствующее. Таким образом, они пытаются проявить свою значимость в социуме, да, выстроить свои какие-то личные границы, которые не совсем являются верными. Серцево-судинні захворювання, хвороби дихальних шляхів, цукровий діабет, імпотенція та онкологія. Ось такий букет хвороб дістанеться у подарунок разом із пачкою сигарет. Вченими доведено, що головна небезпека криється саме в тютюновому диму. З ним в організм потрапляють більш ніж 7 тисяч хімічних речовин. А температура горіння тютюну в сигареті прирівняна до температури плавлення цинку, алюмінію і навіть срібла. Самі ж курці зізнаються, про небезпеку знають, але кинути палити непросто. Починав курити я в школі, як, мабуть, і всі. Було це в своє время модно, курили. Та не курили, а показывали по телевизору, показывали в кино. Реклама шла массовая. Сигареты, кстати, доходно продавали бабушки, которые продавали семечки. И то, что покупали сигареты школьники, это абсолютно никого не смущало. Со временем курение пришло в привычку. И если поначалу мы выкуривали сигарету в день, через день, по будням, потом сигарета была уже в день одна, две, три, четыре. І ось так три цигарки на добу перетворилися на майже цілу пачку. А стаж куріння у дніпрянина Андрія – понад 30 років. Серед курців побутує думка, як можна позбутися звички. Хтось вірить, що зіскочити допомагають цигарети з меншим вмістом смоли. Однак доведено, що вони не скорочують ризики для здоров'я. Хтось звертається по допомогу до медикаментозної терапії. А от Андрій переконаний – допоможе лише власне бажання. Процесс бросания курить, он, в принципе, не так страшен. Страшно опять снова-таки не закурить, чтобы не нашелся какой-то фактор, который сподвигнет вас опять взять сигарету и получить то же самое удовольствие. На сегодняшний момент утро происходит довольно-таки, оно стало добрым, уже нет утреннего кашля совсем. Очень сильно изменилось восприятие запахов, очень сильно изменилось восприятие вкусов. Наверное, появилась какая-то больше выносливость. Деякі курці бідкаються. Звички позбудуться, натомість отримують зайву вагу. Мовляв, під час боротьби із залежністю постійно хочеться заїсти неспалену цигарку. Дієтологи ж радять, якщо і заїдати, то лише корисним. Ви банально починаєте переїдати калорійних продуктів. Тому для того, щоб безпечно кинути палити. По-перше, можна використовувати пастилки або пластир, або льодяники з нікотином, або з замінниками нікотину, а також більш здорові альтернативи, такі як пастила, ягоди або несолодкі фрукти. Не зупиняють курців і ціни, а вони з кожним роком кусаються все більше. Відтак, за статистикою, в Україні вартість цигарок щорічно зростає на майже 15%, а нинішня ціна однієї пачки – від 40 до 80 гривень. Але куріння – це ще й психологічна залежність, тому підвищення цін та попереджувальні написи на упаковках не допомагають. Бросить курити можна, якщо чоловіку задати якісь, знаєте, ограничивающие рамки, которые повлияют на его психику. То есть говорить, что это вредно, что не полезно, человек никогда не будет это слушать, пока он не столкнется с реальной проблемой, да, когда это не коснется действительно его здоровья. За рік цигарки вбивають 85 тисяч українців, або ж 230 людей щодня і 9 протягом години. І пам'ятайте, для легень людини нормально вдихати лише повітря. Дар'я Пшнична, Євген Каценко, Опен'юз, телеканал «Відкритий». Наркотики на кілька мільйонів гривень знайшли поліціянти у Кривому Розі. 34-річний місцевий житель зберігав нарковмісну рослину у власному гаражі для подальшого збуту. Загалом там виявили майже 120 кілограмів канабісу. Крім того, з автомобіля підозрюваного вилучили метамфетамін. За цінами чорного ринку, вартість вилученого товару – 7 мільйонів гривень. Фігуранта затримали і повідомили йому про підозру. Наразі вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Санкція статті до 12 років позбавлення волі. Діяльність бізнесмена викрили під час відпрацювання осіб, які можуть входити або мати причетність до злочинної організації, учасники якої займалися розповсюдженням наркотиків та психотропів на території міста. Діяльність цієї організації була знешкоджена восени минулого року. Тоді поліцейські затримали 15 її учасників.
Смертельна автотроща в Павлограді. Десь о 14-й на мосту через річку Вовча сталася дорожньо-транспортна пригода. За яких обставин, поки не зрозуміло. Однак легковик буквально завис на відбійнику. На місце прибули рятувальники та швидка. Водія сповіченої автівки за допомогою спецінструментів витягли ДСНСники. На жаль, чоловік загинув на місці. Деталі аварії з'ясовують слідчі. За старим графіком та тарифом. У Дніпровському метрополітені з 1 червня поновлюють плату за проїзд. Вартість жетону – 8 гривень. Підземка працюватиме з 5.35 до 21.05. Нагадаємо, з 25 лютого метро безкоштовно перевозило пасажирів, а станції перетворилися на укриття на час повітряних тривог. В метрополітені зазначають, підземка і надалі працюватиме як сховище. Коли лунатиме сирена, людей запускатимуть не через турнікети, а спеціально. Коридором. Тож дніпрянам, які захочуть скористатися ситуацією, проїхатися безкоштовно не світить. За посадкою вагони слідкуватимуть контролери. Ми розглядали це питання, щоб подовжити роботу метрополітену до 22 години, але у нас ми зараз і надалі продовжуємо роботу до 21 години. Це все залежить від громадського транспорту, тому що наші працівники після роботи теж повинні добратися міським городським транспортом, тому ми поки не розглядаємо це питання. Від сьогодні рівень все український. Платформа онлайн-підготовки до національного мультипредметного тестування, яку створили у Дніпрі, відтепер доступна випускникам всіх шкіл України. Серію запустили 5 тижнів тому. Протестували на учнях місцевих шкіл, тепер відкрили для підготовки всіх випускників. Платформа має понад 1000 тестів, 50 відеолекцій та більш ніж півсотні стислих конспектів з української, математики та історії України. А ще старшокласники можуть перевірити свої знання, пройшовши проміжне тестування. Доступ до платформи надається приблизно за 2-3 доби після реєстрації. На платформі потрібно зареєструватися. Після того надходить лист про підтвердження реєстрації або непідтвердження реєстрації. У нас є еталонні списки всіх учнів закладів освіти всіх міст. Наші оператори верифікують, оцифровують ці всі дані. І після того, якщо дитина реально навчається в закладі освіти, вона отримує доступ і приходить на пошту логін та пароль, з яким вони можуть зайти до свого особистого кабінету. В особистому кабінеті вони можуть вже побачити ці лекції та тести і побачити розклад на майбутні тижні навчання. 4 тижні виключно українською. Мешканців Дніпра та області запрошують приєднатися до проєкту «Єдині». За 28 днів учасникам допоможуть подолати мовний бар'єр та підтягнути українську. Стартує курс у перший день літа – 1 червня. Проєкт «Єдині» вже проводитимуть вдруге. Головна мета курсу – не мати нічого спільного з окупантом, а навпаки – плекати та вдосконалювати нашу солов'їну мову. Для участі в курсі всі охочі мають заповнити Google-форму і приєднатись до Facebook-групи «Челендж навчай українською». Участь для всіх безкоштовна. Вірші, народжені війною. Крізь сльози та час війна Росії в Україні перевернула догори дригом мирне життя вільного народу. Біль, жах, смуток та патріотизм знаходять прояв у римованих рядках. Про слова, що ріжуть не гірше лезе і проникають у серце – далі. Борітеся і поборете, закликав славетний Кобзар. Ніхто й гадки не мав, що у 21 столітті в Україні ці слова стануть пророчими. Сьогодні одні відчайдушно захищають свою батьківщину на передовій, інші допомагають у тилу, а треті розгорнули віршований фронт. Так в Україні створили арт-проєкт «Буремні вірші». Зірки читають рядки, написані українцями під обстрілами та поміж сирен. Тут ходили колись трамваї, тут колись стояли будинки. Тут збирали гостей до чаю, прикрашали до свят ялинки. Тут жили буденно і просто, працювали, дітей ростили. Тільки вибухнув мирний простір, коли перші сирени завили. Тут ходили колись трамваї, написала Олена Гатьяненко. Доктор. Сердце на ребра давит, как сотни тяжелых плит. Кажется, будто солнце, трава и воздух вокруг болит. Доктор, а чтобы ненависть излечить, есть какой-то рецепт? Я тащу ее, как страшный шатающийся прицеп. Доктор снимает очки и грустно хлопает по плечу.
Ваш діагноз – війна. Я такое не излечу. Вірш доктор поетеси Тоні Кузьмич. Римують рядки у тяжкі часи для країни українські зірки. Так артиста-письменник Микола Сірга зараз у лавах ЗСУ. Сидячи в окопах, знаходить відраду у патріотичних віршах, якими ділиться зі своєю аудиторією у соцмережах. Цього разу присвятив строки Херсону, що в окупації рашистів. Херсон, Україна, і кожна дитина, і кожна родина нам братська. Вже скоро триколор у полум'ї згине. Чекайте на шторм ізненацька. Озброєні сили натягнуть на вила ворожу хижачу основу. І буде любов'ю, покоєм та миром Херсонщина дихати знову. Розуміють, що таке війна і маленькі українці. У своїх віршах вони зізнаються у коханні батьківщині та звертаються до людей у всьому світі. Побуховечила, беззаконійний, почити кожний дитин. Хочемо миру, хочемо додому. І Україну не дамо ми нікому. Мають що сказати маленькі українці і матерям руських освободітелів. Ти відрядила сина дубійська, як тобі спиться мати російська. Що собі бачиш, жарко плети, ді не руйнують крилаті ракети. Про болючі рани України, про Харків, Маріуполь та Ірпінь сьогодні пише і поетеса та громадська діячка Анастасія Дмитрук. В одному зі своїх творів звертається до захисників Азовсталі. Може враз підступити темрява, в її очі не заглядай. Своє серце поросле стернями, підпали і гори, палай. Диким полум'ям в чорній повені, криком звіра у тишині. Станеш зброєю, станеш воїном, світла воїном на землі. Поезія, народжена українцями під час війни, це зброя, що надихає тих, хто тримає зброю на передовій. Кожен вірш, кожен рядок, кожне слово – це частина новітньої історії України. Тому Мінкультури та інформаційної політики України створили платформу для талановитих українців «Поезія вільних». Сюди пишуть про все, що так болить, і про те, що дає надію. Сьогодні тут вже зібрано зо 20 тисяч римованих історій, написаних серцем. Вікторія Вахрушина, Олексій Кікоть, Open News, телеканал «Відкритий». І до новин спорту. 5 золотих медалей вибороли дніпровські бадмінтоністи. Гран-прі Європи з бадмінтону пройшло у польському місті Ченстохова. Участь у змаганнях взяли спортсмени з більш ніж 20 країн світу. Наші бадмінтоністи показали чудовий результат. Крім золотих нагород, вони також привезли ще 2 срібла та бронзу. Призерами міжнародного турніру стали і дніпровські дзюдоїсти. У хорватському місті Солін спортсмени вибороли зразу 10 медалей – золоту, 4 срібних та 5 бронзових. Загалом на змагання зібралися понад 600 дзюдоїстів зі Словаччини, Ізраїлю, України, Чехії та інших країн світу. Це була остання інформація на цю годину. Більше новин читайте на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети переглядайте на YouTube. Продовжуємо нищити ворога на всіх фронтах, наближаючи день нашої перемоги. Ми мужня країна, Україна!